Збірна України з футболу гратиме у новій формі. Дніпро дізнався суперника по першому раунду кваліфікації баскетбольної ліги чемпіонів. Себастьян Фетель може продовжити кар'єру в Астон Мартін. Нова форма для збірної. Українська асоціація футболу презентувала комплекти екіпірування, у якому підопічні Андрія Шевченка гратимуть, починаючи з матчів Ліги націй. Домашня форма виконана у жовтих кольорах із синіми вставками. Виїзний комплект відповідно синього кольору із жовтими деталями. На передній частині футболки зображений візерунок у традиціях української вишиванки. Екіпірування вже надійшло у продаж. Вартість однієї футболки – 1450 гривень. ФІФА представила календар чемпіонату світу 2022 року. Мундіаль у Катарі розпочнеться 21 листопада. Традиційно відкривати турнір буде збірна-господар, а стадіоном, який прийматиме перший матч, стане Аль-Бейт в місті Ель-Хаур. Арена вміщує 60 тисяч глядачів. Груповий етап триватиме до 2 грудня, а вже наступного дня стартує 1/8 фіналу. Чвертьфінальні поєдинки пройдуть 9 та 10 грудня, півфінальні – 13 та 14. Фінал відбудеться 18 грудня у місті Лусаїл на одноіменному 80-тисячному стадіоні. Я щиро вірю, що наш турнір буде найголовнішим святом спорту в світі. Особливо, коли ми колективно переможемо COVID-19 і зможемо насолодитись улюбленою грою мільйонів наповну. Значення цього чемпіонату світу дуже важливе. Його успішне проведення – одне з пріоритетних завдань для нас. Шахтар впевнено розібрався із Колосом у матчі відкритті 31-го туру української прем'єр-ліги. На НСК Олімпійській гірники святкували звитягу 2-0. У першому таймі відкрити лік забитим м'ячам підопічним Луїша Каштру не вдалося. Та вже по перерві Сіпріано забив за Шахтар дебютний м'яч. Подвоїти перевагу чинним чемпіонам України вдалося у компенсований арбітром час, відзначився Жуніор Мораєс. У четвер 31-й тур продовжиться ще 4 поєдинками. Ворскла прийме Маріуполь, а Львів – Олімпік. Ці ігри розпочнуться о 17:00. Надалі ж футбольну естафету підхоплять матч Десна проти Олександрії та центральне протистояння туру – Динамо-Зоря. У випадку перемоги кияни потіснять луганців із другої сходинки. Якщо ж білосині зазнають поразки, то втратять усі шанси на срібні нагороди та Лігу чемпіонів. Натомість Дніпро-1 гарантовано здобуде технічну звитягу над Карпатами, оскільки львів'яни вже виключені із чемпіонату. Командам буде дозволено робити 5 замін в одному матчі до кінця наступного сезону. Міжнародна рада футбольних асоціацій підтримала ініціативу ФІФА про продовження відповідної дії норми регламенту. При цьому кожна футбольна ліга та турнір можуть самостійно приймати рішення, чи вводити це правило в себе, чи залишити звичні 3 заміни на команду. Українська прем'єр-ліга раніше вже затвердила та дозволила проводити в грі по 5 замін на колектив. Клуби англійської прем'єр-ліги отримають 10 тижнів на підписання нових гравців. Представники АПЛ домовилися про терміни літнього трансферного вікна. Підсилювати склади команди зможуть вже з 27 липня і до 5 жовтня. Натомість вікно для внутрішніх трансферів буде відкрите з 5 по 16 жовтня. У цей період клуби англійської прем'єр-ліги зможуть підписувати гравців із нижчих дивізіонів країни. Остаточні терміни майбутнього трансферного вікна ще має затвердити ФІФА. Андреа Щюрле розпрощався з дортмундською Борусією. Чемпіон світу 2014 року отримав статус вільного агента. Сторони прийняли рішення розірвати контракт за обопільною згодою. Угода була розрахована ще на рік, до червня 2021-го. У поточному сезоні 29-річний хавбек виступав на правах оренди за московський «Спартак», але покинув клуб після початку пандемії COVID-19. Всього ж у футболці Борусії Дортмунд Щюрле провів 51 матч та забив 8 м'ячів. Дніпро дізнався суперника по першому раунду кваліфікації баскетбольної ліги чемпіонів. У найпрестижнішому клубному євротурнірі команда Дениса Журавльова дебютує матчами проти нідерландського Гронінгена. 15 вересня чинні чемпіони України приймуть опонентів вдома, а за 3 дні проведуть гру відповідь на виїзді. У разі успіху в другому раунді відбору дніпряни зустрінуться із переможцем пари Іракліс Греція Керавнос Кіпер. Поєдинки цієї стадії пройдуть 22 та 25 вересня. Натомість груповий етап стартує 13 жовтня. Результати жеребкування «Експорт Ньюс» прокоментував капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко.
Да, мы наблюдали за жеребьевкой сегодня. Ну, можно сказать, из всех четырех команд, которые были, Нептун, Асанвил, вот голландский этот Грёнинген и швейцарская команда, ну, я считаю, удачный жребий нам выпал. Не сильно хотелось, чтобы Нептун, Асанвил попался нам. Теперь все зависит от нас, от подготовки и как мы подойдем к 15 сентября. 16 команд, 8 переможців пройдуть у плей-офф. Пілот Феррарі Себастьян Феттель може перейти в Астон Мартін. Молоді та перспективні перемагають за рахунок характеру, старші на досвіді. У Києві в залі «Чемпіон» відбувся інтернаціональний вечір професійного боксу. Одним з найбільш яскравих поєдинків став бій 18-річного Романа Маркаряна з Бердичева проти боксера з Черкас Віталія Максимова. Бердичевлянин побував в нокдауні в другому раунді, але підвівся і на морально-вольових здолав суперника. Перемогу Маркарян здобув роздільним рішенням суддів. В той момент вже піднімалися не сили, а характер. Чисто по характеру я встав і продовжую далі до бій. Чесно кажучи, я дуже радий, що виграв з рахунком 3-2. Дуже радий, що виграв. І в мене інших слів просто немає. Потішив фанів боксу вінничанин Андрій Ісаков, який вже в першому раунді відправив нокаут свого співвітчизника Олександра Фімушкіна. Звісно, відчуття дуже хороші. Ми йшли за перемогою, ми її отримали, ми виконали роботу, але не всю. Надіялись на 4 раунди, в 4-му раунді вже робити якесь рішення, але вийшло так, що все закінчилось в першому. Тому я радий, мій тренер теж, ми вже зізвонилися, обговорили, все добре. Яскравими двобоями запам'ятались і гості за кордону. 34-річний Сардар Авджи, який в аматорах перемагав самого Альберта Салімова, цього разу без жодних проблем здолав дебютанта Вадима Шийка. Люблю бокс. Бокс – наша життя. Я 7 років почав боксом займатися. Іграв в чемпіонаті Європи, міра, Олімпіади. Зараз хочу опять, ну, себе віру. Я думаю, що я зможу. Ну, я думаю, що все, школа боксу є ще. Це не забудеш просто. Так же само остается. Немножко надо тренироваться, чтобы дыхание было, реакция была, чтобы все было как раньше. У своєму дебютному поєдинку на профірингу впевнено декласував опонента із Узбекистану і інший представник Туреччини. За підсумком 4 раундів усі судді одноголосним рішенням віддали звитягу Ардія Авджі. Для мене велика честь боксувати тут. Це мій перший бій на профірингу і я гордий, що він пройшов саме в Україні. Поєдинок був достатньо важким, мій опонент показав гідний супротив. Але я радий, що переміг. Я та моя команда безмежно щасливі. Наступного разу фани боксу зможуть насолодитися яскравими поєдинками вже 1 серпня. Новоспечена промоутерська компанія Олександра Усика проведе свій дебютний івент, в рамках якого на ринг вийдуть Владислав Сіренко, Олександр Захоже, Віктор Вихрест та інші перспективні українські боксери. Головні поєдинки телеканал «Експорт» покаже у прямому ефірі.